Друзі, всім привіт, мене звати Алекс, я довгий час був відсутній на цьому каналі, але зараз ми розпочинаємо нову історію українського паркуру, і я вриваюсь чимнайшвидше, і буду робити для вас багато цікавих відосів. І сьогодні у нас топ-5 найкращих паркур-залів в Україні. За той час, поки ми не бачились, я трохи постарішав, помудрішав і вирішив робити багато цікавих і нових рубрик на цей канал. Також ви можете бачити, що Валера підхопив мій настрій і теж почав робити багато цікавих відосів з влогами з Германії. Тож підписуйтесь, не пропускайте, тому що це буде на моєму каналі, а вже і на нашому каналі, тому що він став частиною моєї Red Hat Team. Тому не перемикайтесь, буде багато цікавих відосів. А розпочинає наш скромний топ-зал із міста Рівне. В мене з цим містом пов'язана дуже цікава історія, тому що я приїздив туди по роботі, я прогуляв там 2 дні, знайшов багато цікавих спотів на вулиці, але не знав, що там є зал. І вже потім, коли я поїхав, я побачив, що там щось було, і я такий: вау, якщо б я знав про це раніше, я б завітав туди і зробив там цікавий відос. А посилання на цей зал буде в описі під відео. Якщо ви з міста Рівне, то можете записатись на тренування, там, я гадаю, вам буде чим зайнятись. 4-те місце нашого топу я вирішив віддати новому залу, який відкрився в Дніпрі. Зал Томодачі. Цей зал цікавий тим, що в нього 2 історії. Раніше це був зовсім інший зал. Дмитрій Полянський його перебудував, зробив під свій лад, і тепер він працює на ура. Туди ходять багато учнів, в нього є багато дітей, які вчаться чомусь новому, і це дуже круто, тому що в Дніпрі відкрився паркур-зал. Якщо ви з Дніпра, посилання в описі під відео, можете записуватись на тренування та приходити, розважатись, тренуватись і прогресувати разом із нами. Поки я вам не заспойлерив, 3-те місце нашого топу ви можете підписатись на мій інстаграм, на інстаграм Валери, тому що ми там робимо багато цікавих речей і відоси, які ми ось тут от в ютубі ви бачите, ми анонсуємо в соцмережах набагато раніше. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі першими усіх нових наших двіжух. Тому що я на 3-те місце вирішив додати зал SLS Club, але той, що знаходиться на Троєщині, тому що там багато чого для паркуру, багато конструкцій, вони м'які, і ви зможете там безпечно займатися, якщо ви початківець, якщо ви не хочете травмуватись, або якщо ви просто не знаєте, як себе поводити в ось такому ось твердому залі. Посилання на запис теж буде в описі під відео. Ви зможете там побувати, подивитись, як воно, що воно. Знаходиться він на Троєщині, а мені здається, що багато кому дуже впадло їздити на Боршагу, займатися сюди з Троєщини. Якщо ви на Троєщині, цей зал реально для вас. А ще один із тренерів в тому залі – це Ярко. А це один з топових наших трейсерів українських. А посилання на відос, де я розповідав про 5 найкращих трейсерів України, є ось тут. Або ось тут. Я не пам'ятаю, де воно буде, але ось тут переходьте і дивіться. Срібне місце нашого топу я спокійно можу віддати залу в Києві під назвою АПФ. Це такий синій зал, він обшитий дуже м'яким матеріалом, і якщо ви там фейлите, вам просто не боляче падати, і ви можете там покращувати свої скіли, і там є дуже класні тренера, які вам зможуть допомогти в цьому. А ще там є поролонова яма, м'яка подушка, все дуже безпечно, якщо ви початківець, цей зал реально може вам допомогти. І на першому місці знаходиться зал Капа. Це ось цей зал. Як ви можете побачити, тут можна багато всього робити. Це єдиний зал в Україні ось такою твердою поверхнею, але ще й з величезними можливостями. Тут ви зможете опрацьовувати все, що вам треба. Тут нереальні тренера, які вам допоможуть стати з новачка професіоналом. І цей зал користується попитом у професіоналів, і тут займаються, ну, чемпіони світу. Тому мені здається, що не просто так вони тут займаються. Зал неймовірний. Проспект Академіка Корольова 1, Борщага. Записатись на тренування ви зможете за посиланням або за номером, указаним в описі під відео. Тож приходьте сюди, тут я також тусуюсь доволі таки часто, і ми зможемо з вами тут побачитись. Друзі, якщо вам сподобався цей топ, то обов'язково мацайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого контенту з українським паркуром. Я гадаю, що буде дуже цікавим вам дивитись влоги Валери з Германії, тому що через війну він мусив релокуватись туди. Тож не пропустіть нові відоси, нові влоги, а також я скоро теж відновлюсь і буду для вас знімати багато цікавого контенту з подорожей в Україні. Мене звати Алекс, це канал Red Hat. Скоро з вами побачимо ще. Приємного вечора!